Нові жителі Броварів показують нам свої квартири. Оселі вони отримали безкоштовно. Взамін житла, що знищили загарбники під час атак Київщини торік. Почались бомбардування. Ці кадри були зняті у Бородянці минулого року, саме тоді, коли там точилися жорсткі бої. В будинок Надії влучила російська авіабомба. Ми не були, ми виїхали за 9 кілометрів у село до мами, були там в них погріб був, ну і недалеко від нас, ну, вони ж їздили теж за 1 кілометр, все проїжджало від нас. Ми виїхали туди, слава Богу, на другому під'їзді нас загинуло 10 чоловік, з них троє дітей. Відтоді багатодітній родині доводилося жити у повній невизначеності, розповідає Анжеліка, донька Надії. Там залишилося не тільки друзі, там залишилося все. Ну, ми просто ще не встигли нічого забрати, абсолютно нічого не забрали. Єдине, що я забрала, це свого кота. Я дуже рада, що я забрала, а все інше згоріло. Шанс облаштувати свій новий трикімнатний куточок хоч і в іншому місті в родини з'явився завдяки програмі «Нова оселя». Це вже друга черга квартир, яку посадовці виділили для жителів Київщини, що втратили житло через повномасштабне вторгнення росіян. Відповідно до цієї обласної програми вже вручено 31 квартиру і сьогодні ми вручаємо ще 11. Ще плануємо 15-16 квартир, нам вистачає обласних грошей, щоб придбати нові квартири. Перші в черзі на отримання квартир – пенсіонери та багатодітні родини, а також родини військовослужбовців. Я одинока і я живу з внуком. У мене внук 13 років, так що помічник мені. Євгенії Станіславівні навіть змінювати населений пункт не прийшлося. Однокомнатна, нічого страшного. Вид дуже красивий. Пошти в центрі Фастова. На свої сили розчитувати невозможно. Не витягнули. Посадовці зазначають, спробувати долучитися до програми жителі Київщини, які постраждали від дій агресора, все ще можуть. Анатолій Журавльов, Дмитро Курченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».